Сьогодні на передовій біля Кримського українська бойова машина піхоти підірвалась на вибухівці. Один військовий загинув і троє поранені. Їх госпіталізували. Сьогодні зафіксували 4 ворожих атаки біля Авдіївки, Пісків і Зайцевого. Один наш воїн зазнав поранення. Під обстріл у районі Світлодарської дуги сьогодні потрапила і наша знімальна група. Подробиці в репортажі Владислава Круглова. Звання агентів, чувствує ці всі приходи за 5 кілометрів, штукатурка сипеться. Хлопці, ще не слово. Так, бійці проводять екскурсію колишньою школою. Цю місцевість ворог знає досконало, бо до середини 15-го займав ці позиції. Хорошо, я зараз тоді з Бешкою приїду за танками. Саме так виглядає один з корпусів школи-інтернату тепер. Два постріли з важкої артилерії знищили вщент півбудівлі. До противника 300 метрів. Противник саме більше використовує стрілецьку зброю, так само кулемети, так само застосовує гранатомети, танку, протанкові гранатомети, закидані вогами. Тому часу на відпочинок немає, тим більше після вчорашнього прильоту. Ось можемо продемонструвати їм наслідок обстрілу противника. Це в нас вчора вечором все було все добре, їм з цими було повністю закладене вікно. Як бачите, до ранку це вікно не дожило. Утім, якщо під самим Донецьком бойовики не стріляють, принаймні по журналістах, на Світлодарській дузі гатять постійно. Тому перед тим, як піти на позиції, нам проводять інструктаж. Зараз заходимо в окоп. 5-7 метрів тримаємо дистанцію, не збиваємося в кучу. Під час обстрілу там є укриття. Метр за метром, кілометровими окопами ми йдемо до позиції і раптово потрапляємо під обстріл. Давай, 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 чого ти ходиш? Ховаємось в бліндаж. Недавно, ну десь півмісяця назад, місяць, завезли поповнення їм в конвоїм. І походу в них вогів нескінченно. Лупашать вогами постійно. Наблизитися майже впритул до ворога нам вдається з другої спроби. Прикриє нас, ми виходимо. Дочекавшись 5-хвилинної тиші під супровід українських військових, покидаємо позицію, а російські найманці знову починають обстріл. З Донецької області Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.